На сході України за минулу добу 7 ворожих обстрілів. Один український військовий поранений. В районі Світлодарської дороги окупанти 4 години вели вогонь з мінометів різних калібрів, гранатометів, зенітних установок по позиціях українських захисників. Загалом випустили понад 200 мін. Крім того, російські загарбники випустили щонайменше 50 мін по селищу Луганському. Зараз військовослужбовці ЗСУ з'ясовують, чи є руйнування будівель та жертви серед цивільного населення.